58 плакатів, розвішених у фоє міського будинку культури, це роботи, які у різні роки брали участь у міжнародному екологічному фестивалі мистецтв. Його з 91-го року проводить у Харкові колишній ліквідатор аварії на ЧАЕС Олег Викленко. На конкурс свої роботи надсилають дизайнери з десятків країн. Цього року у фінал пройшла і робота рівненського автора Олексія Литвина, який, до речі, є співорганізатором виставки. Це планета Земля в пластиковій пляшці. От. Ну, я думаю, що цим багато сказано, тому що океан засоряється, природа, куди в ліс не вийти, кругом пластик і сміття. Друк плакатів і приміщення забезпечила міська влада. Секретар Рівнеради Сергій Паладійчук має своє бачення екологічного плакату для Рівного. З одного боку, я би ще зобразив таке зелене і квітнуче, що на моє переконання є символом міста Рівного, а з іншого боку, щоб нагадати, що все-таки дійсно місто Рівне переживало також трагічну історію, тому що Рівненська область була на шляху тої радіаційної плями, тому я би на тому плакаті щось би як контраверсійне від образив би щось таке, знаєте, можливо, чорне. На виставці представлені роботи авторів з різних країн – Мексики, Австралії, Китаю, України. Але теми, які їх турбують, одні і ті ж – як вижити людству і зберегти нашу планету. Ця робота розповідає про проблему пластикових відходів. Мова плаката проста і водночас образна, зрозуміла і дітям. Смітять люди, і це завдає шкоди. Руслан Савуляк, Валерій Мартинюк. Новини ЮА Рівне.